Зараз ми маємо тільки війну в одну сторону. Звісно, є поодинока бавовна невідомого походження в Криму. Виглядає так, що Україна лише захищається, доки так буде. Це активна оборона. Дивіться, є велика країна, яка певний час рахувала себе виключно потужною державою, яка може одночасно вести там 5 воєн в інших країнах і захоплювати територію цих країн. Сьогодні вона зайшла в Україну, масштабно зайшла. Це не 200 навіть тисяч. На сьогоднішній день, якщо сукупно говорити про кількість Збройних сил Російської Федерації, як так чи інакше задіяні в війні проти України, це там більше 250-270 тисяч людей. Це величезна армія. І що, і де вони сьогодні знаходяться? Вони знаходяться там, де і спочинали. Тобто, ну, може, трошки більше забрали території. І активна оборона дозволяє, по-перше, активно нищити живу силу і техніку Російської Федерації. Це перше. Друге, дозволяє довести світу, що Україна набагато потужніша, ніж це вважали на початку війни. І тому треба допомагати Україні. Це дуже важливо. Третє, практично знищена репутація. Навіть в військовому сенсі репутація Російської Федерації. Тобто доведено, що ця армія архаїчна, що ці ВПК архаїчне. Це, до речі, буде мати наслідки для торгівлі зброєю Російської Федерації. Вона буде втрачати ринки збуту, тому що таку зброю, ну, купляти я взагалі не бачу сенсу. Четверте. Ну, вони не просуваються вже. Вони отримують наростаючу кількість втрат, в тому числі в Криму. Це дуже важливо, тому що в Криму люди починають активно, я маю на увазі про українські люди, які там є в великій кількості, вони розуміють, що вже можна проявляти свої протестні настрої і збільшувати, в свою чергу, панічні настрої у росіян. Це дуже важлива математика і психологія війни. Не буває так, що проти такої армії ти за 2 дні вирішив всі питання, відкинув її зі своєї території і так далі. Це, ще раз підкреслюю, це війна масштабна. Такої війни в Європі вже давно не було. І ця війна має розставити крапки над «і». Хто, по який бік добра чи зла буде знаходитись? Сьогодні зрозуміло, що Росія цінностно вже програла. І ключове, Росія повертається за залізний занавес. Це дуже важливо для стабільності світу, для глобальної безпеки. Це фантастична роль, яку відіграє Україна. Тому що певний час існувала думка, що з Росією треба вести дипломатичні відносини максимально інтенсивні, бізнесові відносини максимально інтенсивні. Сьогодні доведено, що Росія має програти. Да, це тяжко. Це тяжко не тільки для нас, це економічно тяжко і для наших партнерів. Але всі, я ще раз підкреслюю, ми про це вже говорили, консенсуально вирішили, що це важливо.